Так, зараз ми пробуємо наблизитись до тієї адреси, де зібрались делегати Євромайданів. От. Значить, ми вже проїжджали там, на жаль, камера була виключена в цей момент. Ми бачили там в дворах міліцію в перемішку з людьми спортивної зовнішності молодими, от, які, очевидно, співпрацюють з міліцією і зібрані там з метою блокування активістів Євромайданів. І їдемо більше своїх, де можна зібратися на них. Мы повернули на параллельную улицу, и вся мы повернули на параллельную улицу. Та що ж вони всі, блін, по телефонах так говорять багато, ну? Вся вулиця, всі двори повні тітушками. Характерно. Щас, я готов. Це у нас вулиця Іванова, так? Так. Це ми їдемо по вулиці Іванова. Зараз ми наближаємось до тієї адреси, за нашою інформацією, де проходить з'їзд представників Євромайданів України. От, і тут ми бачимо, де... Тут ми бачимо зараз людей. І міліцію, які стоять на вулиці, да. В дворі так само ми бачив там натовп людей з прапорами партії регіонів. От зараз ми повернемо на перпендикулярну вулицю, на Артема. І тут ми побачимо таку саму картину. Тут стоять автобуси міліції, ось там далі. Верніше, автобуси, в яких... Машини з міліцейськими номерами. Зліва ми бачимо натовп людей, тут міліція у нас. Ось двір, подвір'я, де, очевидно, десь в цьому подвір'ї, в якомусь будинку і проходить з'їзд. Так, ну все, можемо від'їжджати, в принципі. Хоча можна спробувати взяти в когось інтерв'ю, це... Це наша...